Водночас цікаву річ сказав генсек НАТО у цій промові на Давоському форумі. От він говорив про те, що Україні потрібна зброя сьогодні, якщо ми хочемо говорити про мир завтра. І далі, буквально продовжуючи цю тезу, Путін не демонструє жодних ознак готовності до миру, тож він має усвідомити, що не може перемогти на полі бою. От цікава річ, це оцінка аналітичних спроможностей Путіна, яку зараз дав Столтенберг. Пане Клімкін, чи на вашу думку, Путін доживе до того моменту, коли він усвідомить те, про що каже пан Столтенберг, і, можливо, навіть піде на якісь переговори? Він це усвідомить тільки коли зрозуміє, що російські війська отримують поразку за поразкою, що вони не можуть рухатись далі, що вони несуть шалених втрат, які ми їм завдаємо. Путін ніколи не перетнеться на сприйняття нас, українців, української нації і України. Це дуже глибоко сидить в його голові. Пам'ятаєте, він казав, що розпад Радянського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа 20-го століття. Ага. І він насправді з цим залишається. Більше того, він вважає, що без України геополітичне значення сьогоднішньої Росії буде тільки занепадати. Ми це знаємо з різних джерел. Тому він почне будь-які реальні, я підкреслюю, реальні переговори тільки якщо отримає поразку на полі бою. Інакше він ніяких реальних переговорів вести не буде. І не потрібно звинувачувати Захід в зраді, коли вони кажуть, що потрібно показати Путіну на полі бою, а потім будемо вести переговори. Захід якраз чітко розуміє, переговори мають вестися тільки на наших умовах, західних. А я рахую Україну зараз, як Кісінджер, до речі, і каже, вже неформальною частиною, але невід'ємною частиною Заходу. Інакше, в принципі, не може бути. А Путін хоче поки що, і він торгується, як в покері. Ви бачите, що останнім часом каже то Лавров, то хтось. І це ж все зрежисовано, ми прекрасно розуміємо. Він хоче вести переговори на своїх умовах і каже, давайте повертаємось до якоїсь нормальності, але давайте домовлятися тільки на моїх умовах, оскільки якщо ми не домовимося на моїх умовах, то що буде з Росією і моїм режимом, тут абсолютно незрозуміло. А тоді буде багато різних невизначеності, і самі будете тоді з ними якось поводитись. Тобто вони ж лікають не тільки ядерною зброєю, не тільки сьогоднішнім режимом, а й наслідками, якщо цього режиму не буде. Але ці всі лікалки на Заході вже не так заходять, як навіть півроку тому. І це абсолютно очевидно. І ще хочу про двох скажімо, традиційних партнерів Путіна з вами поговорити. Це, з одного боку, Сербія, президент якої останнім часом приємно дивує своїми заявами. Він не вперше, але, можливо, вперше настільки гучно заявив, що його країна не може підтримувати вторгнення Росії в Україну і визнає Крим і Донбас українським. А лише напередодні він закликав Росію припинити вербувати сербів на війну проти України. Чи означають ці заяви, що зараз Росія втрачає ще одного союзника в Європі? Сербія вже давно не є союзником російським. Вона є в багатьох сферах партнером, але союзником точно не є. Серби прекрасно розуміють, що їх майбутнє, воно насправді, як і наше, в Європі, в Європейському Союзі. Ніяких інших варіантів бути не може. А Путін просто експлуатує Балкани і намагаючись продавати там небезпеку і нестабільність. Більше нічого. Реально в Сербії прекрасно також розуміють, що у них немає аргументів, причому не тільки політичних або юридичних, але також моральних, говорити про щось з Косово і взагалі вести реальні переговори.
якщо вони не визнають, що Крим український, Донбас український, якщо вони кажуть, що давайте подумаємо, тоді взагалі і Косово до побачення, і ще багато інших речей до побачення. Тому Сербія вже давно не є російським союзником. І я думаю, що припинить найближчим часом бути російським партнером. І взагалі, крім лідера сербської меншини в Боснії і Герцеговини Додіка, я особливо союзників Путіна на Балканах не бачу. Але те, що Путін захоче створити ще нестабільність на Балканах, я в цьому абсолютно впевнений. Я це чую від багатьох своїх друзів на Балканах. Він там теж буде гратися. І я думаю, що Путін буде намагатися піднімати ставки не тільки в Україні, але в інших частинах світу, створюючи проблеми Заходу. Піднімемось трохи північніше мапою Європи. Там Угорщина також демонструє певні рухи щодо російсько-української війни. І це абсолютно протилежний бік, причому, здається, вектор навіть такий більш активний. Зараз говорять про те, що давайте знімайте санкції з 9 соратників Путіна, які, звісно ж, підв'язані під і оборонку, і під фінанси, і йдеться про дуже великі гроші. Називаються відомі прізвища Усманова, Авена, Рашнікова, Фрідмана, найбагатших людей Росії. Брюсселю, давайте знімати санкції з цих 9 соратників, або ми заблокуємо новий пакет санкцій. Принаймні, про це пише Радіо Свобода, і офіційно вже тепер відреагував на це Дмитро Кулеба. Значить, не лише Радіо Свобода про це повідомляє, і там справді відбуваються серйозні речі. Ми звикли до того, що Угорщина щось саботує, але щоб ось настільки відкрито, це все-таки відбувається в межах традиційного шантажу, і вони намагаються щось виторгувати, чи це якийсь новий і невідомий до цього рівень підтримки Москви з боку Будапешта? Насправді Орбану не потрібно і невигідно бути другом російських олігархів. І якщо він почав цю історію, значить він розуміє, що йому потрібно наразі торгуватися з Брюсселем. Йому потрібно мати аргументи для того, щоб гратися навколо 10-го пакета санкцій. І одна з причин, чому це починають в Будапешті качати, і наскільки я знаю, поки що обережно качати, це бажання і наше, і Євросоюзу включити до 10-го пакету санкцій ЄСівських атомну галузь. І тут це, звичайно, Угорщині не подобається. Вони там добудовують разом з Росатомом ПАКШ. Я так розумію, що там є багато зв'язків, не виключено також і корупційних зв'язків. І мені здається, що це в тому числі один з важелів, як відбити санкції, в першу чергу, з російської атомної сфери. Поки що Захід залежний від російських атомних виробництв не стільки по паливу, скільки по збагаченню. І зараз ця залежність зменшується. Хтось казав, що Німеччина не може відмовитись від російського вугілля, від російського газу, від російської нафти. Рік і зараз нулі по імпорту. І це насправді вражає. Тепер потрібно вбити оцю наркотичну залежність Заходу від російської атомки. І я думаю, що гра саме навколо цього –